Ну, а тим часом Хенян готується до нових випробувань. Агенція Reuters із посиланням на південно-корейські змі повідомила до західного узбережжя КНДР. Військовослужбовці країни нібито переміщують щось схоже на міжконтинентальну балістичну ракету. В агенції зазначили, там прибувають об'єкти для запуску. Перевозять зброю таємно вночі, щоб уникнути спостереження. Оборонне відомство південної Кореї інформацію про можливі випробування підтвердити не змогло.